Вітаю глядачів. Sony подивимося модельку з Opel Collection. Це випускає Altaris, здається, видавництво. Вона до мене потрапила ось в такому боксі, вже без коробки. Ось це Opel Olympia, який випускається з 51 до 53 року. Ось такий гарний Opel. В боксі. Мені ще він потрапив з журнальчиком. Це ж журнальна серія йшла в Європі. Потім в кінці ми подивимося журнальчик. Це компактний автомобіль німецького виробника Opel, який випускався за невеликими перервами з 1935 до 1970 року. Це у нас модель третього покоління Opel Olympia C, який випускався з 50 до 53 року. Мав бензиновий двигун об'ємом майже півтора куба і чотирьохциліндровий був у нього двигун. Максимальну швидкість розвивав 112 км за годину. За 3 роки випуску було виготовлено біля 160 тисяч екземплярів. Тут була в боксі така фотографія вставлена. Тут ззаду є ці технічні дані. Швидкість 112. Об'єм двигуна майже півтора куба або 39 кінських сил мав. І за нуля до сотні розганявся за 43 секунди. Тут напис є. Така гарна моделька, такий синій такий якийсь колір цікавий. Салон коричневий в нього, кермо біле. Так гарно розфарбована карта дверей, ось видно, ручечки профарбовані. Ось панель приладів також профарбована, там гарно все видно. Він сам металевий весь. Крила оці пластмасові, передні, а це все решта метал. Як завжди, фари окремими детальками, а все решта, ручечки на дверях, вилите, профарбований молдинг такий, решітка радіатора окремою деталькою, тут і значок на капоті, окремою деталькою. Колісні диски такого ж кольору, як кузов, ковпаки є хромовані, і на них напис Opel. Якщо вам буде видно, якщо ні, я потім сфотографую. Стопи також окремою деталькою, ручки відкривання багажника і підсвітка номера окрема деталька. І тут головина баку також окрема деталька. Досить гарна моделька, хоча і журнальна серія, але це європейська серія, тому вона набагато краще від автолегенд. Вона кріпиться таким гвинтиком з тригранним таким отвором. Я зараз розкручу і зніму з підставочки і подивимось знизу її. Давайте глянемо знизу. Ну, знизу вона така досить простенька. Видно задні ресори, газовідна система, задній міст, передня балка і в принципі все, більше нічого. Є масштаб написаний 1 до 43 і Opel Olympia. Прикручений двома гвинтиками з трьохгранним вирізом. Ось такий простенький
Ну, машинка сама по собі дуже гарна. Мені сподобалась. Давайте подивимось ближче її. Йшов з нею в комплекті журнал Opel Collection, шостий номер. Журнал, правда, німецькою мовою, тому ми тільки переглядаємо картинки. Ось такі фотографії Opel. Цієї моделі, різних варіантів та також вже новіших моделей. Ось це перша модель зелена. Це вже наступна, яка йшла за нашою моделькою. Варіант швидкої допомоги. Ось центральна вкладка, і тут ще таке, що можна було підписатися на цю серію. Ось тут різна, я так зрозумів, історія якась, старі якісь фотографії. Ось. Ось така цікава моделька. Була в нас сьогодні на огляді Opel Olympia. Дякую за увагу. До зустрічі.